Адвокатом Пукача досі називає себе донецький юрист Сергій Осика. Дві години тому він заявив, слідчі дії щодо його підзахисного ще навіть не починалися. Генерал не ховався, бо його ніхто не шукав. Пукач здався правоохоронцям сам. А до того він пас корів за селом і навіть сам їх доїв. У селі Молочки назвався моряком далекого плавання. І часто розповідав сусідам, як п'ють народні депутати. На Житомирщині, де прожив останні 4 роки Олексій Пукач, сьогодні побував Сергій Андрушко. Півтора року Олексій Пукач, генерал-лейтенант міліції, жив по цьому будинку, їздив на цьому тракторі. Тут його знали, як Петро. Він ловив рибу і доїв корів. Село Молочки – найвіддаленіше від райцентру Чуднів. Хата на краю села. Город засіяний житом, далі лише поле. Посеред двору картопля у відрі, якої не встигли приготувати. Кукурудза, якої не встигли витягти з рядна. На помітному місці вудочка і рибальська снасть. У хліві свині, на городі кури і безпородний пес. А ще 3 корови. Тутешні підлітки поділилися, як вони з дядьком Петром кілька день тому пасли корів. Дядько Петро, він трохи далі там протинав. 3 корови в нього чи 2 було. Цю хату дядько Петро купив із жінкою Людмилою. Сусідці його представили як капітан далекого плавання. Жив він раніше у Севастополі, а приїхав із Луганська. Він себе сам не представляв. Представляла його Ліда. Ця, я не знаю, хто вона йому така. Ну, вона представила його як дядька її чоловіка. Сусідка згадує, що робив новий сусід у селі. Корову доїв, города полов, усе тут пас. Сьогодні після візиту правоохоронців селяни дізналися, це не Петро. Його на світлині вони впізнають. Хоча на ній він ще без вусів і бороди. Псевдокапітана поза очі тут прозивали Тюлькою. Ну, його була машина Фольксваген, так? Це четвертий Фольксваген. Дивувалося, чому він не їздив. Ви рідко коли їздив. Сьогодні у сільському магазині продавчиня згадувала Петра. Він заходив сюди раз на місяць. А він хто такий, Павло? А він Олексій. Олексій. Кажуть, як вона з ним там сварилася на подвір'ї, чи щось там говорила, то казала Олексій на нього. А тут він з людьми представлявся Петром. Молочниця, жінка, що в селі приймає молоко, ділиться з продавчиною своїми враженнями. І така ж їжка, теж не хто там не буде. Ну, видно, заплатили гарно, за це розуміють. Ну, кажуть, вона в окремій кімнаті жила, він окремо помер. Тут? За 3 дні перед затриманням Односерця тут з'явилося чимало людей з зброєю. Дехто подумав, наркоманів ловлять. Цей чолов'єга й досі не може заспокоїтися. Яка людина жила в їхньому селі? То ти не Петька, ти Пукач. Оказується. Сергій Андрушко, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.